Маскотні віночки, паски, м'які іграшки. Ці та інші вироби продають сьогодні волонтери на благодійному ярмарку в Хмельницькому. Тут встановили 9 яток. Загалом у них товар із великодньою тематикою. В одному з наметів продає вироби своїх колег, вихованців та їх батьків, вчителька дитячого садочку «Ранкова зірка», волонтерка Світлана Діль. Ціни коливаються від 2 гривнів до 250 за віночок, дивлячись від рівня складності. У сусідній ядці торгують солодкою випічкою. Її надали для ярмарку місцеві підприємці, каже волонтерка Анастасія Збродова. Взагалі є різні ціни, 60 гривень, наприклад, ось такі великодні, всяке печиво, у нас теж 30-50 гривень. Решту ми не даємо, є такі, що торгуються і щось купують, навпаки дешевше, а є такі, що залишають більше. Ярмарок волонтери проводять у середмісті Хмельницького. Він 9-й з початку повномасштабного вторгнення, розповідає співорганізаторка заходу волонтерка Анна Маєвська. На 8 попередніх зібрали 810 тисяч гривень. На сьогоднішньому ярмарку планують зібрати гроші на тактичну медицину. Цього ярмарку ми плануємо зібрати близько 100 тисяч гривень для того, щоб купити турнікети «Січ» для наших військових. Близько 100 людей надали свої вироби для продажу, каже Анна Маєвська. 100% коштів з їхніх товарів спрямовано на допомогу армії. Це різні майстри декоративно-прикладного мистецтва, це бізнес Хмельницького або ж з інших міст, які відправляли нам свої товари. Відвідувачка ярмарку Людмила Усауленко каже, раніше брала участь як волонтерка, сьогодні як покупчиня. Сумки я купила. Купила цукерок, ось такі західні тюльпанчики купила. Купуємо прикраси, бо дуже подобається. Дуже красиві насправді. Також у межах ярмарку організували майстер-клас від викладачів Хмельницької школи іконопису. Тут навчають техніки декупаж на дерев'яних яйцях. Робить це викладачка школи, волонтерка Ольга Войтюк. Так, і беремо ось таким чином, відриваємо. Яка подобається взагалі? Оця. Я просто люблю допомагати і долучаюся всюди. Деяким часом допомагаю воєнним, на ЗСУ збираю кошти. Продають також власні вироби, іконки, говорить Ольга Войтюк. Благодійна ярмарка продаж наших іконок оберегів, які ми досить великими партіями виготовляємо в нашій школі з викладачами та учнями і освячуємо їх, наш учень їх освячує, священик. Так як ми передавали військовим просто іконки, а тут ми думаємо долучитися. Анна Маєвська каже, триватиме ярмарок до 18-ї години. Гроші, які зібрали у скриньки, порахують та замовлять турнікети. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.